сказати, що зараз грудне вигодовування – це не просто легко, це красиво, це природно, це дешево, економічно вигідно, це модно в кінці кінців. Це може і повинна робити кожна мама, якщо вона хоче подбати про здоров'я, про здорове майбутнє своєї дитинки. Наскільки сьогодні материнське молоко, воно закладає, власне, імунітет в дитину? Чи можна, власне, є багато міфів, що це і портить фігуру, і взагалі після цього є якісь проблеми. Наскільки от з точки зору саме лікаря ви можете порадити грудне вигодовування як порятунок для мами? Грудне вигодовування – це найкраще. Ми повинні зрозуміти, що грудне молоко неможливо відтворити в жодній лабораторії світу. З кожним роком відкриваються нові і нові речовини, які знаходяться в грудному молоці. Зараз говорять про те, що в грудному молоці є понад 300 складників. А навіть якщо ми візьмемо саму гарну суміш, то там максимум їх до 40. Тому ви розумієте, скільки всього недоотримує дитинка, яка не може харчуватися материнським молоком. Крім того, грудне вигодовування можна поділити його переваги для діток і переваги для матусь. Для матусь теж дуже багато переваг. По-перше, матуся, яка годує виключно із груді, це є профілактика наступлення майбутньої вагітності. До речі, такі мами набагато швидше приходять в форму, вони навпаки краще втрачають зайві кілограми, які вони отримали під час вагітності. Це профілактує низку різних захворювань, таких як рак, наприклад, яєчників, як цукровий діабет другого типу. По-друге, це знижує ризик депресії, крім того, знижує ризик розвитку післяпологових кровотеч. В подальшому так само профілактує анемію. І для дитинки, і для мами з кожного боку це просто виключно грудне вигодовування, це те, що повинно бути до 6-місячного віку.